Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 22 листопада. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували наступні матеріали. Збіг чи умисність? У багатоповерхівці, де живе ужгородський депутат, стався вибух. День свободи і гідності. Героїв Майдану вшанували у Мукачеві. Обіцяне довго чекають. На вулиці Небесної Сотні досі не відремонтували дорожні покриття. Громадський бюджет. В Ужгороді діє програма реалізації проєктів. За Солотвинським сценарієм, на Іршавщині загострилася проблема утворення нових карстових проваль. Розпочну випуск із резонансних подій. Минулої ночі в під'їзді однієї з ужгородських багатоповерхівок стався вибух. Як з'ясували правоохоронці, причиною стало спрацювання вибухового пристрою, однак якого саме поки невідомо. Мотиви зловмисників також перевіряються. Та за інформацією ЗМІ, саме у цьому під'їзді проживає один із депутатів Ужгородської міської ради. Наші журналісти були на місці події, зібрали усі факти і з'ясували подробиці. Андрій Білканич далі. Близько 3:30 ночі в під'їзді багатоквартирного будинку по вулиці Собранецькій в Ужгороді стався вибух, який розбудив мешканців багатоповерхівки. Як з'ясувалось, по приїзду поліції причиною вибуху став не витік газу, а саме вибуховий пристрій, закладений в під'їзді загального користування. Як можна побачити, дім новий, тому встановлений на дверях домофон, але це не завадило зловмиснику пройти через нього. Він зламав вхідні двері та зайшов в під'їзд, піднявшись на третій поверх, де і встановив вибуховий пристрій. На щастя, в момент детонування пристрою в під'їзді нікого не було, а сам вибух спричинив тільки матеріальні збитки. Однак задля убезпечення всіх мешканців поліція на час перевірки евакуювала 21 людину. Всі відбулися переляком. Не на камеру власники квартир розповідають. Почули сильний гуркіт, від якого відразу прокинулися. Ви чули, да, сам вибух? Так, звісно. Ну, а як це було взагалі, коли там десь? 3:20. Розбудилися, вийшли. Так, дуже величезний удар, такий страшний грохот якийсь такий. А чули, можливо, хтось ходив? Ні, я не чула, не чула. За нашою інформацією, підтверджену також не на камеру мешканцями згаданого будинку, в під'їзді на третьому поверсі, де й стався вибух, проживає один з депутатів Ужгородської міської ради. Цю інформацію також підтвердили і правоохоронці. Ми ж у свою чергу намагалися зв'язатися із депутатом, однак його номер не відповідає. Причиною цього, зі слів сусідів, може бути його відсутність вже декілька днів в Україні. Зі свого боку, правоохоронці встановлюють всі обставини нічного інциденту. Вилучено уламки цього вибухового пристрою, його направлять на експертизу, яка встановить, власне, що це був за вибуховий пристрій. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті для зловмисників передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років. Україна за кілька днів може втратити шанс на отримання 600 мільйонів євро від ЄС. Про це заявив голова представництва ЄС в Україні Хьюг Мінгареллі. Він пояснив, що залишилися 4 вимоги, які Україна не виконала. Це зняття заборони на експорт лісу-кругляка, запуск автоматичної перевірки е-декларації, закон про кредитний реєстр НБУ і перевірка інформації про бенефіціарних власників компаній. Посол наголосив, що для виконання цих умов існує крайній термін, і він спливає у найближчі кілька днів. До того ж, його продовжити не можна. Він зазначив, що одним із критеріїв отримання траншу було відновлення виплат пенсій мешканцям Донбасу. І тут, за його словами, є прогрес, і його оцінюють позитивно. Цей критерій наразі більшою або меншою мірою виконаний. Нагадаємо, у липні під час візиту до Києва віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс заявив, що для отримання третього траншу макрофінансової допомоги від ЄС в грудні у розмірі 600 мільйонів євро Україна повинна вже в жовтні показати виконання усіх умов. Постраждалі на Майдані отримуватимуть пільги учасників бойових дій. Такий закон підписав Петро Порошенко. Далі цитата. Це шана з боку держави до мужності, яка була продемонстрована під час Революції Гідності, зазначив президент. Як повідомлялося раніше, 14 листопада Верховна Рада підтримала законопроект, що прирівнює пільги учасників бойових дій і постраждалих на Майдані. Після першого читання законопроект передбачав надання статусу учасника бойових дій громадянам, які отримали тяжкі, середні,
середньої тяжкості і легкі тілесні ушкодження, які не привели до інвалідності під час Революції Гідності, і які звернулися за медичною допомогою період із 21 листопада 2013 року до 30 квітня 2014. Проте до другого читання комітет відхилив цю норму, лишивши лише відповідні пільги для цієї групи людей, запровадивши визначення постраждалі учасники Революції Гідності. Щити, світлини, екіпірування та ікони. У фойє обласної адміністрації відкрилася виставка до 4-ї річниці Дня Гідності та Свободи. Там представили сотню експонатів часів Євромайдану та ті, що привезені з зони АТО, зокрема із Дебальцева та Іловайська. Не обійшлося і без предметів закарпатців. Цінні реліквії музею дарували і військовики, і активісти, і волонтери. Серед представлених експонатів цінні реліквії, які наш музей зібрав учасників тих днів в місті Ужгороді і в Закарпатській області. Ми дуже раді, що до нас відгукнулися волонтери, громадські організації, з якими ми співпрацюємо, і збагатили колекцію нашого музею на цікаві експонати. Наразі в музеї близько тисячі предметів, пов'язані з війною на Сході. Частина із них представлена глядачам. Оце, наприклад, закопчений чайник, який був тут на площі і варили собі їсти активісти Євромайдану. Це наші майданці тренувалися під час тих навчань. Оце, наприклад, саморобний кийок, зроблений з простої труби. Оце ніжка стола, яка їм знадобилася під час тих подій. Виставка тільки відкрилася і триватиме щонайменше до кінця тижня. І саме 21 листопада українці відзначали День Гідності та Свободи. Шанувати тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє, на площу Героїв Майдану в Мукачеві прийшли представники влади та громадськості, військовослужбовці. Був там і Євгеній Пасічник, тому далі детальніше. В Мукачеві на площі Героїв Майдану з нагоди Дня Гідності та Свободи вшанували пам'ять тих, хто відстоював власні права та віддав своє життя заради кращого майбутнього України. Знаєте, деколи ліпше висіти вбитим на хресті гідно, ніж їсти з брилянтового корита в Ростові. Ви знаєте, деколи краще стікати на асфальті кров'ю, носити дрова чи палити шини гідно, ніж не гідно ховатися за словами своєї брехні. Цей день об'єднав дві доленосні та знакові події для всього народу – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію Гідності, яка розпочалася у 2013 році. Саме тоді почали писатися нові сторінки історії нашої країни. Ми повинні віддати шану тим людям, які своєю мужністю, героїзмом поклали найвищу ціну за нашу гідність і свободу, за можливість розвивати державу – це своє життя. Звичайно, вони поклали життя за моральні цінності нашої держави, за демократичні цінності, за вибір проєвропейський нашої держави. І, звичайно, шанувати – це є, мабуть, обов'язок кожного громадянина України. Також громада спільною молитвою вшанувала героїв Небесної Сотні і захисників України, які поплатилися власним життям заради нашого майбутнього. Пригадати події революції прийшли представники влади та громадськості і військовослужбовці. Вони проявили себе на Майдані, вони поклали своє життя за нашу свободу, за нашу гідність. Тому я рахую, що такі свята потрібно відмічати і нашій історії, і в серцях кожного з нас, в думках, ми цих людей повинні шанувати. Я би хотів, щоб кожен пам'ятав, що не політичні війни, не політичні амбіції, не політичні роздраги мають нас з'єднувати, а тільки любов і відношення, дружне відношення, наше любов до нашої країни, любов до нашого народу, ми повинні. Це повинно нас
згуртувати і показати, що ми є одне ціле, ми є Україна. Люди згадують, як під час двох революцій всупереч діям тодішньої влади українці об'єдналися і вийшли на перший Майдан. Після цього люди, які розчарувалися, говорили, що українці більше не об'єднаються, більше не виступлять за свої права та свободи. Але на весь світ було продемонстровано, що це не так. І тим часом, коли у Мукачеві чиновники вшановують героїв Майдану, політики, обрані від міста, у соцмережах пишуть патріотичні слова, на вулиці Небесної Сотні коїться щось страшне. Суцільні ями та бобоїни перешкоджають як пішохідному, так і автомобільному руху. Люди кажуть, все радше виглядає як наруга над пам'яттю загиблих героїв Майдану. А ще кажуть, постійно потрібно з власних зарплат та пенсій віддавати гроші на ремонт, щоб бодай якось мати змогу ходити та їздити вулицею. Міська влада запевняла, дорожнє покриття на ній відновлять ще рік тому, та віси досі там. Із подробицями продовжить мій колега. Вулиця Небесної Сотні в Мукачеві в жахливому стані. Місцеві кажуть, не ремонтували її вже роками, але обіцяли. Проте від слова до діла так і не дійшло. Зараз ви бачите поза моєю спиною, як люди власними силами і власними коштами засипають дорогу. Ось так виглядає вулиця Небесної Сотні в Мукачеві. Кількаметровими ямами доводиться їздити та ходити людям щодня. Аби хоч якось пересуватися цією вулицею, витрачають кошти зі своїх пенсій, щоб підсипати її камінням. Шкода, що дали їй ім'я Небесної Сотні, а не виділи, в якому вона положенню. Та тут було рибу, можна було пустити, і риба бо собі плавала так. Тут до колін було, але ще от і сюди вода тече, мені під хату. А міська влада все ж таки переймалася цією вулицею. Щоправда, тільки на словах. І то більше року тому. Під час чату інтерв'ю з міським головою наприкінці травня 2016 року жителі міста вже порушували це питання. Доброго дня, шановний Андрій Вікторович. Будь ласка, зверніть увагу на вулицю Артема, сьогоднішньої Небесної Сотні. Вулицю перейменували, а ось відремонтувати забули, на жаль. Таке повідомлення написали мукачівці під час спілкування з міським головою Андрієм Балогою, на що він відповів наступне. Вулиця Небесної Сотні передбачена у плані ремонтів на наступний рік. Не переживайте, все буде зроблено. Міський голова обіцяв, що вулиця Небесної Сотні вже мала би бути зробленою. Чому слова та обіцянки влади розходяться з діями, люди не знають. Кажуть, звісно, легше у всьому критикувати центральну владу, перекладаючи на неї всю провину за власну бездіяльність. Це вже ужас один, що тут є. Та тут цілі озера вже вийшли. Люди стверджують, стан вулиці радше є блюзнірством та наругою над пам'яттю Небесної Сотні, аніж над її вшануванням. За пам'ять тих людей, які там погибли, мала б вулиця бути нормального виду. Хоча б в ту пам'ять, що люди там залишили життя. І діти, то чиїсь діти. Такі ж, як і мої діти, такі і чиїсь діти. І тоді отак лишити вулицю, я не знаю, яка то... Тож і виходить, що коштів на ремонт ділянок доріг навіть з таким символічним іменем у скарбниці міста нема. Попри те, що суми бюджетних коштів міська влада тримає на депозитах. Ніби в місті номер один вже й дахи не протікають, і всі школи та садочки в порядку. І дороги на зразок вулиці Небесної Сотні відремонтовані. Тож патріотичні слова через мережу Facebook абсолютно не співпадають зі справами на окрузі Віктора Балоги. Де міським головою є його син, про це і кажуть обурені жителі вулиці, названої на честь героя, які полягли за свободу та Україну. Тим часом в обласному центрі працюють над реалізацією проєктів благоустрою. 2016 року в Ужгороді запровадили так званий громадський бюджет, коли кожен може подати свій проєкт, підтримати який повинна комісія або ж місцеві жителі, і за результатами голосування вирішуватимуть, який реалізовувати, а який ні. Із травня за цим принципом уже почали втілювати проєкти на 3,5 мільйони гривень. Нині 80% майже завершені, інші 20% у перспективі. Які зміни відбулися та на які чекати ще, знає мої колеги. Близько 80%, а це 32 проекти, за рахунок громадського бюджету в Ужгороді вже на завершальній стадії. Решта, як зазначають у міській раді, потребують додаткового фінансування. Адже заявлені авторами суми виявилися недостатніми. Забезпечення рекуператорами ЗОШ номер 5. Так, проект про відновлення доріжного покриття вулиця Митна. 14 майданчиків, я можу лише адреса вам назвати. Що стосується Барбоса, що по тваринах, там розробляється окремий проєкт і буде виділена сума трошки більше, ніж передбачена, на їхнє утримання, на відновлення,
це буде окрема програма. І там вже буде програма стерилізації. Одним із проєктів, який завершується та є одним із тих, що потребував доопрацювання, це баскетбольний майданчик в одній з ужгородських шкіл. Попередня сума фінансування якого складала 250 тисяч гривень, а обійшовся у 800. Та в кінцевому результаті майданчик стане багатофункціональним. Не тільки для баскетболу, а для можливості грати в теніс великий і можливості грати великий. Уже виходячи з цього, хотів би в першу чергу ще попросити громадян, щоб вони не тільки локально у дворах або ще щось, якісь дитячі майданчики організовували або старали, подавали на бюджет, групувалися, робили якісь, завдяки цим маленьким проектам, могли робити якісь великі. Вже наступного року, за слів Ужгородського міського голови, громадський бюджет складатиме 3,5 мільйони гривень, як і цього року. Але є одна відмінність. Депутати збільшили максимальні суми на так звані великі проекти до півмільйона, де 25% від загальної суми складуть малі проекти, 75% відповідно – великі. Більше того, тепер проект можна буде подати в електронному вигляді. Якщо буде якісь корективи в процесі, ми побачимо, чи буде більше звернень, чи буде такі цікаві проекти, на які комісія зверне увагу і буде пропозиція щодо їх реалізації, тому ми приймемо рішення, в доповнення до цього рішення, про збільшення суми коштів, які ми потратимо у 2018 році на реалізацію проєктів по громадському бюджету. Тобто скасовано письмове подання проєктів в письмовому вигляді. І платформа зареєстрована, і ознайомитися з нею можна, відкривши офіційний сайт Ужгородської міської ради, пойти за посиланням зареєструвати свій проєкт. Реалізацію малих так званих проєктів фінансування буде від 100 до 300 тисяч гривень. Реалізацію проєктів великих, тобто від 301 тисячі гривень до 500 тисяч гривень. Також збільшено і термін подачі проєктів. Конкурс стартує з 1 грудня і триватиме до 1 лютого. Проголосувати за проєкт можна в онлайн-режимі чи особисто в центрі надання адмінпослуг. Перша сесія – нові люди і старий новий голова. Барнинський ОТГ приступили до своїх повноважень новообрані депутати. На установчій сесії проголосували і запитання про старосту. В результаті ними залишились колишні голови сільських рад. Детальніше про план роботи громади у сюжеті моєї колеги. Закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні скликаю першу сесію Барнинської сільської ради сьомого скликання. Дев'ять населених пунктів об'єдналися у громаду. 29 жовтня відбулися вибори. А днями у новоствореній громаді пройшла сесія. Першу установчу сесію у Баранинській ОТГ розпочали із присяги новообраного голови. Я, Марусяк Юрій Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Окрім голови, обирали на виборах і депутатів. 6 претендентів на одне депутатське крісло. У день першої сесії депутати отримали свої мандати. Визнали повноваження, а згодом 26 депутатів та новообраний голова приступили до порядку денного. Обрали секретаря ради, членів у постійно діючі 5 комісій. Також розглянули питання про роботу старост у населених пунктах, які увійшли до громади. До кінця 2017 року там також передбачено, як будуть виконуватися бюджети їхні, і вони будуть виконувати обов'язки. Сільські голови будуть виконувати обов'язки старост. Все ж таки, хай на перший час побудуть там спеціалісти, які робили до цього. Згодом мають затвердити і членів виконкому, а також бюджет на наступний рік. Голова громади каже, планів хоч відбавляй, але переконаний, зможуть їх реалізувати. П'ятий учасник жахливої ДТП на Рахівщині, що трапилося 6 листопада, днями помер у лікарні. Молодий хлопець майже 10 днів перебував у вкрай важкому стані. Того вечора, одразу після госпіталізації, лікарі констатували у 22-річного потерпілого черепно-мозкову травму та численні політравми. Він перебував у комі, за життя постраждалого боролися, було проведено оперативне втручання нейрохірургом, однак, на жаль, це не допомогло. Четвертий учасник автопригоди помер зранку в
8 листопада. Нагадаю, 6 листопада ввечері водій автівки Mitsubishi Outlander не впорався із керуванням та допустив зіткнення із деревом. Троє людей загинуло на місці, ще двоє перебували у важкому стані. Аварія з жахливими наслідками нещодавно трапилася і в Мукачеві. Як розповідають правоохоронці, водій Сузуки Гранд Вітара, рухаючись вулицею Берегівського об'їзна, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із автомобілем Chery Amulet. Водій Сузуки, 52-річний мукачевець, помер на місці пригоди. Пасажир, який перебував у цьому ж авто, відмовився від госпіталізації. З його слів, за кілька секунд до зіткнення водію стало зле. 31-річного кермувальника та 49-річну пасажирку іншої машини доставили до лікарні. Медики діагностували в обох забої. Загалом же, за словами першого заступника голови Національної поліції, в Україні з початку року у ДТП загинуло більше 3 тисяч людей, близько 30 тисяч травмовано. Полісмени вкотре закликають водіїв бути обережними на дорозі і дотримуватися усіх правил дорожнього руху. Нові ціни та мультимедійні вагони. Що готує «Укрзалізниця» у 2018-му? Перегляд тарифів буде однозначно, але не до кінця цього року. Про це заявив виконувач обов'язків голови правління «Укрзалізниці» Євген Кравцов журналістам одного із центральних телеканалів. Готується також ділити та виготовляти вагони трьох класів – комфорт, стандарт та економ, які будуть різними за рівнем сервісу та, відповідно, цінами на квитки. Якщо скасує держрегулювання вартості перевезення, то залізничники запровадять новий рівень сервісу – продаж книг у вагонах і мультимедійне забезпечення пасажирів. Та тим часом «Укрзалізниця» та її підрозділ у Львові скасовує популярний рейс залізничного маршруту «Солотвино-Львів», який слідував через Хуст, Виноградів, Берегово та Ужгород. Зараз на дати після 10 грудня 2017 року неможливо придбати квитки. Натомість пропонується рейс потягу «Солотвино-Київ». Якщо перший, звичний для закарпатців, потяг прибував до Львова майже о 6 ранку, то його наступник прибуває ще раніше, а саме о 15:30. Люди кажуть, такий графік приноситиме тільки незручності. В Вільниці, що на Іршавщині, загострилася проблема утворення нових карстових проваль через погодні умови. В сезон інтенсивних опадів, а відтак і зволоження ґрунту, є загроза утворення на території села нових вирв. Відзначимо, що востаннє земля провалювалася на самісінькому подвір'ї біля хати. Усі інші подробиці залишаю за нашою Аллою Лагезою. Кілька десятиліть тому Ільниця вважалася столицею вугільної промисловості Закарпаття. Місцевою паливною сировиною забезпечували не тільки потреби області, а й великої частини країни. Видобуток горючої копалини із місцевих шахт вважався престижною роботою, а чоловіки, що працювали тут, завжди мали достойний заробіток. Колишній шахтар пан Федір до цих пір ностальгує за роками, коли працював у шахті. 70-х, по 90-х, як було, нормально. Оплачено нормально, а жаль, що закрили. Да, треба було шахту далі держати. Видобуток вугілля у шахтах у минулому приносив селу неабиякий прибуток, а от після їх закриття – суцільні збитки. В Вільниці стали з'являтися величезні карстові провалля над копальнями, а будинки над деякими шахтами просідати. Проблеми Вільниці через шахти, де свого часу добували вугілля. Вони розташовані на глибині всього 30-35 метрів. І саме через просідання ґрунту в селі періодично з'являються нові карстові провалля та тріщини на будинках місцевих жителів. Нові карстові провалля з'являлися навіть у дворогосподарствах. Наслідки лиха місцева влада оперативно ліквідовувала, каже сільський голова. На сьогоднішній день останні великі масштабні карстові провалля були 2 роки тому назад. Це у приміщенні, мав на увазі, на дворогосподарстві Урста, де на сьогоднішній день виконані всі роботи для того, щоб ми ці ями заклали. У нас на теперішній час є провалля, які вже декілька років ми не закрили. Це на території урочища Толока. Основна причина карстових провалів у тому, що укріплення шахти вже давно відслужило своє. І спрогнозувати, коли і в якому місці утвориться нова вирва в землі над ними, складно. Перша шахта на території Ільниці була побудована в 1864 році. Уявіть собі, який період вже прийшов, то вже більше 150 років, коли будували були вугілля шахтним методом. На випадок надзвичайних ситуацій в районному бюджеті передбачені 100 тисяч гривень. Тож, якщо в Вінниці утворяться нові провалля, кошти на ліквідацію лиха будуть, каже голова Іршавської РДА. Все ж проблему потрібно не вирішувати, а попереджати її. А от на профілактику утворення нових проваль, за словами Олександра Горіна, коштів немає ні в Києві, ні тим більше в районі.
И вы знаете, на сегодняшний день провалы существуют там, где идет в штреках разветвление. То есть там идет, ну, оно как бы ослаблено в тех местах, и укрепительные работы были проведены, але со временем они, конечно, их нужно поддерживать, потому что там в основном деревянные стропилы и так далее и тому подобное. То есть они, естественно, как бы подгнивают, и, естественно, нужно за этим следить и, естественно, как говорится, вовремя проводить те или иные работы. Здесь, в принципе, должно быть решение, скажем так, киевское, потому что, ну, то есть действительно здесь правильно, здесь государственная программа, которую уже мы своими грошами, то есть своими собственными грошами мы, ну, не потянем просто на такие работы колоссальные. Сьогодні вільниці вугілля видобувають, але тільки відкритим методом у кар'єрах. Все ж, якби була можливість відновити роботу шахт, копальні б укріпили і таким чином застрахували місцевих від утворення нових карстових проваль. На угорсько-румунському кордоні в селі Артант митники затримали мікроавтобус «Мерседес» з українською реєстрацією, в якому виявили більше ніж 3,5 тисячі пачок сигарет на суму 4,5 мільйони форентів. Зокрема, рентгенологічне дослідження салону показало, що контрабанда розміщена у шинах, бокових відсіках, під дахом і навіть під ліжком. Водій, громадянин України, каже, що нічого не знав про сигарети і їх швидше за все розмістив в автомобілі начальник без його відома. «Мерседес» прямував через територію Румунії в Німеччину. Згідно із чинним законодавством, автівку та цигарки конфіскували, а водієві загрожує кримінальна відповідальність за шахрайство у великих розмірах. Спочатку року на Закарпатті виявили та ліквідували 3 підпільні цехи з виробництва фальсифікованих лікеро-горілчаних виробів. І в результаті відкрили 76 кримінальних проваджень, 20 із яких належать до тяжких та особливо тяжких. При цьому забезпечили 100% відшкодування державі збитків у скерованих до суду кримінальних провадженнях на загальну суму понад 4 мільйони гривень. Окрім того, із незаконного обігу вилучили понад 400 тисяч пачок тютюнових виробів, понад 800 літрів спирту вмісної – рідини, більше 8 тисяч пляшок алкогольних напоїв, а також 1360 марок акцизного податку України з ознаками підробки. У Хусті в один день відкрили 2 навчально-практичні центри у 2 професійно-технічних закладах. Один із професій – монтажник санітарно-технічних систем і устаткування у Хуському професійному ліцеї, другий – сучасних швейних технологій і дизайну у Хуському професійному ліцеї сфері послуг. Про один із них вже за мить розкаже моя хуська колега. Ще донедавна навчально-практичний центр з професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування у Хуському професійному ліцеї виглядав саме так. Будівля пустувала, бо була в аварійному стані. Однак, коли заговорили про створення центру, то її приміщення вирішили відремонтувати. Ця будівля, де тепер вже розміщається навчально-практичний центр, вона не використовувалася в навчально-виробничому процесі із тих причин, що вона була в аварійному стані. Це, до речі, працювала у нас Рахункова палата, це вони відмітили в своєму акті, що приміщення як таке є, але вони потребують капітального ремонту. Вже у вересні цього року тут були проведені комунікації, замінені вікна і заново перекритий дах. Будівлю ремонтували капітально, а обійшлося це обласному бюджету у 1,5 мільйона гривень. Розпорядженням Кабінету міністрів України було визначено 25 навчальних закладів для створення таких навчально-практичних центрів з 3 професій. Одна із цих професій – монтажних санітарно-технічних систем і устаткування. Було виділено 628,5 тисяч гривень на придбання обладнання. Так і з'явився навчально-практичний центр з підготовки монтажників на базі професійно-технічного закладу. Урочисто відкрили його 21 листопада. Найбільшою проблемою, звичайно, було знайти кошти у державному і обласному бюджеті. І на сьогоднішній день ота така завершальна справа, яка коштує державі 628 тисяч гривень, а обласному бюджету вона коштує 1,5 мільйона. Дирекція закладу залучила і власний грошовий резерв. Перелік обладнання, який пропонувався міністерством, не передбачав нестандартного обладнання. Тому ми за власні кошти виготовили ряд нестандартного обладнання, придбали мультимедійне обладнання, робочий одяг для учнів, ну і ще ряд інших таких речей,
на що ми витратили власні кошти, кошти спеціального фонду у розмірі 140 тисяч гривень. Побачити центр зсередини і у дії мали змогу усі присутні на відкритті гості. Окремі навіть спробували власні сили у випробуванні новенького обладнання. В той такий нелегкий період, власне, показувати от такі результати роботи, досягати повного рівня, там відкривати додаткові приміщення, додаткові, закупляти додаткові обладнання, щоб дати змогу як наслідок працювати нашому підростаючому поколінню, навчатися не тільки на теорії, а й на практиці, є надзвичайно важливим, як на мене. Наші діти будуть хорошими фахівцями на рівні держави. Хотілося б, щоб ці майбутні випускники, оці фахівці, працювали на розвиток держави України, на розвиток Хуського району. Головна мета діяльності навчально-практичного центру – сприяння підвищенню якості професійної підготовки учнів закладу, організація стажування. Дійсно, робиться все можливе, щоб не тільки утримувати в даному випадку професійно-технічну галузь на рівні, а я би навіть сказала, на належному рівні. Свідченням цього є відкриття сьогодні двох навчально-практичних центрів у двох професійно-технічних навчальних закладів міста Хуст. Відкриття такого закладу несе в собі функцію вдосконалення та розвитку професійно-технічної освіти у краї у цілому. Світові продажі електромобілів зросли на 63% у порівнянні з 2016 роком. У це число входять як власні електромобілі, так і гібридні, що заряджаються за допомогою підключення до електромережі. У світі цього року їх продали 287 тисяч. Більше половини продажів припадає на Китай, де державна програма субсидій робить електромобілі дешевше, іноді до 40%, автомобілів внутрішнього згоряння. Нагадаємо, в Україні таких новинок уже більше 4 тисяч. На цьому сьогодні ставлю крапку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті Studio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі мережі YouTube. На все добре!